На творчий вечір «Нащадки вольних козаків», який став своєрідним підсумком до ювілею, мешканців села Кочерженці Уманського району запросили кандидат педагогічних наук, член Національної спілки письменників України, голова громадської організації «Спілка інтелігенції Уманщини», директорка комунального вищого навчального закладу «Уманський гуманітарно-педагогічний коледж імені Шевченка» Ольга Чепка та колектив педколеджу. Як зазначила Ольга Володимирівна, місце проведення концерту вибране не випадково. Кожної людини настає потреба, розуміння, кому ти зобов'язаний тим, що ти маєш за свої 50 років. І розумієш, що це те місце, звідки родом пішли твої пращури, прадіди, діди, де твої батьки і де ти, власне, народився. Тому сьогодні ми приїхали сюди, щоб, мабуть, віддати дань тій землі, поклонитися їй, ще раз відчути той подих дитинства, який супроводжував тут мене перші мої 5 років. Потім вже я просто приїздила сюди до бабусі. Сьогодні буде творчий вечір, присвячений цьому селу. Сьогодні буде, власне, моя поезія, мої пісні, хореографія і народна музика. Все те, чому я навчилася в цьому селі. Хочу сказати, що таких людей і такої землі я більше не зустрічала ніде. Хоча я працювала вихователем і в інших районах, і в інших селах. По-перше, тут якийсь існує, можливо, ген такі, знаєте, працелюбності, коли люди віддають себе, своє здоров'я для того, щоб працювати. По-друге, мабуть, в цьому селі мене виховували дуже сильні жінки, мої бабусі, які після війни залишилися вдовами, які вели своє господарство, які піднімали самі, ставили на ноги дітей. І що таке сильна жінка, я знаю не з книжок. Також такі поняття, як сільська інтелігенція, тому що кочерженські люди ще в 50-х роках дійшли до Москви для того, щоб в Кочерженцях відкрили церкву. Це богомільні люди. Тому те, що навчило мене село, мабуть, я сьогодні і хочу відобразити у своїх віршах, у своїх піснях, в тому, що мені близьке. Я мушу це зробити. В очікуванні концерту мешканці кочерженців запевняли, що завжди раді вітати своїх земляків. Ми з нею проводили перемови, готувалися до цього дня, робили афіші, агітували людей, щоб сьогодні прийшли. І знаємо на честь того, що в неї має бути ювілей. І в зв'язку з цим вона робить цей концерт. І враховуючи, ми вибрали спеціально цей день, враховуючи те, що ось вчора був день вишиванки, день сім'ї, напередодні був день матері. І ми об'єднали з Олею Володимирівною, переговорили, що давайте все ж таки на п'ятницю, бо це кінець робочого тижня, і якийсь такий невеличкий підсумок таких українських свят, і давайте це все організуємо і попробуємо провести саме сьогодні на 5-ту годину. Ну, а нам, як працівникам культури, цікаво подивитися на щось краще, можливо, для себе щось підчерпнемо і будемо в себе щось використовувати, їхній досвід. Тому нам теж цікаво подивитися на це. Саме головне, бо це ж навчальний заклад, діти мають бачити творчість і заагітованими бути, щоб йти на краще, на культуру, на розвиток. Бо в нас є багато талантів, але ж вони не всі розкриті. І я думаю, що такими дійствами ми все ж таки понаходимо. Можливо, хтось появить бажання поступити в педучилище. Серед виступаючих є багато наших кочерженських. І це ж, до речі, наші земляки частково, в тому числі Ольга Володимирівна. До речі, не даремно саме, що вибрали кочерженці, бо і Ольга Володимирівна, і багато тут саме представлені кочерженських людей. І вперше вони вирішили село взяти не інше, а саме кочерженці. І нам це дуже приємно, чесно. В концертній програмі «Нащадки вольних козаків» до Ольги Чепки, яка зі сцени будинку культури села Кочерженці виконувала свої вірші та пісні, також приєднались творчі колективи Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу «Заремба», «Горлиця», «Мозаїка», «Вербиченька». Творчі мешканці села Кочерженці. Разом з Ольгою Володимирівною на сцену вийшла і її донька Інна Коваль. Кожен концертний номер програми «Нащадки вольних козаків» глядачі підтримували оплесками, а останню пісню присутні у залі слухали стоячи. Поділіться вашими враженнями від концерту. Дуже враження, прям не то, що
слова пісень, це не можна передати, аж волосся дибом стає. Я знаю тітку Олени Володимирівни, дуже хороша сім'я. В общем, дуже вдячні вам за концерт. Дуже хороші враження, дуже велике спасибі Олі Володимирівні за цей концерт. Що найбільше сподобалось? Вірші, танці, пісні, що сам? Все. За словами Ольги Чепки, концерт у Кочержинцях в рамках програми «Нащадки вольних козаків» не єдиний. В планах виступи в Умані та селах Уманщини. Поміж мені порт, кошик, на полуниці. Чують люди, знають, все, що розпочав житці.